Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. Мене звуть Анастасія Мусатенко. І я хочу нагадати, перш ніж ми почнемо, що з 28 липня в Україні розпочалася низка заходів з нагоди святкування 1025-ї річниці Хрещення Русі. І сьогодні будемо говорити про це і не тільки в нашій студії. Керуючий Кіровоградської єпархії Української православної церкви, архієпископ Кіровоградський Новомиргородський Іоасаф. Доброго вечора. Також сьогодні з нами керуючий Олександрійською єпархією, єпископ Олександрійський Світловодський Богалів. Здравствуйте. Доброго. Дякую, що ви сьогодні з нами. І розмову хочу почати ось із чого. Президент України в своїй вітальній промові 28 липня висловив таку думку, що дуже важливим є сьогодні для України партнерство держави і церкви. Чи можемо ми говорити про те, що таке партнерство ми маємо на території Кіровоградщини, в нашій області, за вашими відчуттями і за вашою практикою роботи? Прошу вас, Владико. Дякую. Перш за все, я хотів би привітати всіх наших телеглядачів, всіх православних християн, які святкують в цьому році разом з цією нашою державою, з цією церквою, славний ювілей, 1025 років Хрещення Русі, яке, як висловився президент в одній з своїх промов і предстоятель нашої церкви, являється вибором, явилось вибором цивілізаційного напрямку. Тому що православ'я, християнство, яке має буття на теренах нашої держави, на теренах нашої землі, воно якби мало великий вплив на різноманітний розвиток нашої цивілізації. Перш все на культуру, на ментальність нашого народу. Якщо ми звернемося до будь-якої сфери культури, чи то живопис, чи то музика, чи то література, чи то архітектура, ми кругом побачимо, що на всьому цьому є відпечаток християнської культури, християнської моралі. Тому це дійсно такий ювілей славний, славний і церковний, і державний. І в цьому році, як ніколи, ми відчули, що вся повнота вселенського православ'я, якби оцінюючи значимість цього ювілею, прийняла участь в святкуванні. Ніколи в Києві не було стільки предстоятелів православних церков, скільки було на святкуванні 28 липня. Було 9 предстоятелів. Тобто патріархів, чи блаженніших митрополитів, чи архієпископів, які очолюють помісні церкви світу. І були представники всіх церков світу православних. Звичайно, всі вони служили, співслужили з святішим патріархом Кирилом Московським всієї Русі і з блаженнішим митрополитом Володимиром Київським всієї України, тобто з канонічними предстоятелями нашої історичної православної церкви. І це свідчить якраз для людей, тих, хто дійсно у церкві бачить не якийсь політичний інструмент або інститут, а в церкві бачить церкву, як той інститут, який веде людей до спасіння. Так от воно якраз і свідчить всьому світу, що Українська Православна Церква є складовою частиною всієї, тобто Вселенської Православної Церкви. Тому що в нас в Україні багато є церков, які себе іменують християнськими або навіть православними. От, але в світовій практиці існує ось таке правило. Якщо визнають світові церкви тебе православним, значить ти православний. Якщо не визнають, значить ти тільки по назві православний, а по сутності зовсім ні. Це те, що я хотів би відповісти на, з приводу святкування нашого такого славного ювілею, який проходив також і в нашому місті 20 липня. У нас був такий от багатолюдний хресний хід, я думаю, що всі це бачили. Ми зустрічали ікону князя Володимира із часткою святих його мощей, і ковчег із мощами святого апостола Андрія Первозваного, який був першим благовісником і проповідником Христового Євангелія на теренах нашої батьківщини. Дякую вам за відповідь. І, Владико Поголєб, прошу вас.
Присоединяюсь к словам владыки Иосафа и его поздравлениям. Мне, безусловно, хотелось бы отметить, что, наверное, вот ваш вопрос, он обусловлен актуальной проблематикой, да, современности. Сегодня мы вместе с владыкой у вас вдвоем, да, наверное, это впервые, потому что Кировоградская область, она единая, как единая, в принципе, и наша Украинская Православная Церковь. И очевидно, что в этом смысле сотрудничество и, как очень часто повторяют вот и владыка Иосаф, соработничество церкви и государственной власти этому благоприятствует. Действительно, указ президента в этом году дал определенный резонанс в отношениях между церковью и государством не только на самом высоком уровне, но и на уровне районов и даже сельских советов и так дальше. Поэтому, конечно, я это говорю абсолютно неформально и абсолютно открыто, что вот события, празднования, которым посвящен, в принципе, весь этот год, они внесли очень положительный заряд, очень такой хороший, добрый импульс в развитие наших отношений. Ну и, конечно же, определили, очевидно, наше будущее, наше развитие в этом смысле. І от якраз продовження теми, яку, власне, вже почали в своїй відповіді, знову ж таки, звертаючись до українців, до священнослужителів під час святкування, Віктор Янукович зауважив, що об'єднання українського православ'я – це тема надважлива на сьогодні. Як ви прокоментуєте це? Це саме найболюче питання. 25 років тому ми святкували 1000 років хрещення Русі, і церква була єдиною. Потім сталося так, що дерев'яною рукою люди, слугуючи своїм амбіціям, розкололи церкву. І ось з цього приводу я хотів би зауважити, тому що до мене, як до правящого архієрея, всі дні, коли я приїхав з Києва, не тільки телефонують, але приходять багато людей і запитують, що відбулося. Адже в СМІ, в засобах масової інформації, там відбулася така, була подана така, такий сюжет, коли відлучений від церкви пан Денисенко Філарет, який себе іменує патріархом київським, підійшов до представителя канонічної православної церкви, митрополита Володимира нашого, і привітався з ним. Я хотів би, щоб не своїми словами, а зіславшись на свідчення ряду засобів тієї ж масової інформації, от відповісти на це запитання, тому що людей православних це дуже хвилює. Так ось, по даним газети, сьогодні приветствие длилось около 14 секунд. Є такий прес-секретар нашої церкви Василій Анісімов, він пише: «Хоть Филарет и подошел к блаженнейшему, но он как был, так и остается отлученным от церкви. Этот человек облабезает любого». И он добавляет, что он был свидетелем багато разовых таких вот випадків, коли той, намагаючись якби самоутвердитися, от підходив до лідерів світових якихось організацій, чи то лідерів церков, і якби пропонував їм свої об'яття. Так ось це відбулося із блаженнішим. Це було, хто цим цікавиться, це воно є на сайті. Це було буквально декілька дійсно секунд, коли він підійшов, привітав, і потім, це була провокація, і потім він прокоментував, що ось це вже являється якби свідченням нашого зближення, а ось хтось нам там заважає, мішає. Філарет, він дійсно такий великий інтриган і провокатор. І я хотів би заспокоїти всіх наших православних віруючих, хто піклується, хто переживає за долю церкви, що об'єднання ми прагнемо. Розкол – це рана на тілі церкви. Але об'єднання має бути і буде, дорогі браті і сестри, тільки канонічним шляхом. Тобто розкольники мають принести покаяння і вернутися до тієї церкви, з якої вони вийшли і в якій вони вчинили розкол. Тобто гріх сотворили. Другого шляху немає і бути не може. А то, що заявляє пан Денисенко, який себе іменує патріархом київським всієї України, то його справа. Церква живе по своїм канонам і нормам.
І ці норми ніхто не збирається порушувати. Тому заспокойтеся всі і знайте, що слова, які сказав Господь, що «Созіжджу церкву мою і врата пекельні її не здолають», вони слова це Господні і вони неприложні. Так було, так є і так буде на протязі всього існування Святої Христової Церкви. Вона існує 2000 років. Вона буде існувати до кінця світу такою, якою Господь створив. А ці різні моменти, які виникають протягом історії, вони приходять і відходять. Так що немає причин для якогось особливого хвилювання. Дякую вам. Я вам теж дякую за відповіді. Мої колеги підказують, що ми маємо завершувати за браком часу нашу програму. Такою була тема дня на каналі «Кіровоград сьогодні». Дякую вам за розмову. Всього доброго.